Співробітники Державного бюро розслідувань затримали начальника одного з відділів Криворізького районного терцентру комплектування та соціальної підтримки, який обіцяв за хабар допомогти призовнику уникнути проходження строкової служби. Один із призовників змінив прописку та став на облік у районному центрі комплектування. Посадовець центру повідомив хлопцю, що він підлягає призову на строкову службу, проте може відкупитися від служби за $1000. Прямо під час передачі цієї суми підполковник був затриманий. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру. Попередня кваліфікація правопорушення – це вимагання та одержання неправомірної вигоди. Частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Додам також, що процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні здійснює Криворізька спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері – оперативний супровід ДБР.